Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій. Ну і сьогодні ми будемо розпочинати проходження гри всім на відомої гри, як геополітичний симулятор 4, граючи за Російську Федерацію. Саме так, шановні мої, так як я вам і казав у попередньому випуску, першому випуску, присвяченому геополітичному симулятору 4, я спробую пограти за такі країни, перш за все, як Російська Федерація, Україна, ну і можливо, якесь в майбутньому революційну країну. Це можуть бути повстанці там на Донбасі, у нас в Україні, можуть бути навіть ісламська країна. Тож сьогодні ми будемо грати за Російську Федерацію, де я спробую в першому випуску, якщо вам, звісно, сподобається, ми будемо продовжувати проходити за Російську Федерацію. Ми попробуємо тепер воювати в Сирії, де я спробую нарешті ж перемогти це ісламське государство, ісламську країну, якщо говорити по-українськи. Тож я не сказав би, що буде завдання у нас легке, так як в них є величезна така армія, яка налічує майже 100 тисячна армія. Плюс до того їх підтримують Курутуй, є навіть курди, от турецькі курди і інші фракції, з якими треба рахуватися взагалі в цій війні. В Сирії це війна всіх проти всіх. От я б навіть так сказав. У нас є, ну, союзна Сирія, яка є, ну, яка надала нам право проходу по їхніх територіях. Також у нас є російська база, авіабаза в там провінції, сирійській провінції, з якої ми будемо просто робити бомбардування по різних лагерях терористів. Граючи за Російську Федерацію, мені, чесно кажучи, було давно цікаво пограти за Російську Федерацію. Саме в 2016 році зрозуміти, ну, пограти, знаєте, не так, як українець, який не любить там, бо недолюблює Російську Федерацію, а просто як гравець, який розбирається трошки в політиці, який воно очолює керівництво Російської Федерації і буде робити все, що в інтересах самої Росії. Тож тут не буде, нараз скажу, друзі, я не буду там допомагати нам, українцям, перемагати Донбас. Я навпаки буду робити все, що буде в інтересах Російської Федерації. Буду навіть і робити десь, ну, дестабілізувати позицію взагалі, ну, саму політику в Україні. Також на міжнародній арені буду вести таку жорстку політику, яку тепер робить Point. великий такий наш цар, ну, не наш цар, ну, самі знаєте хто. Тож перенаправляємо свої війська в Сирію, де я спробую танковими такими дивізіями, які будуть нарахувати майже 2000 танків. Вони будуть перейматися в Сирію, там ми будемо поступово собі робити, знаєте, ну, звільнювати міста сирійські. Також слід звернути увагу на популярність нашого президента, так якщо вона буде досить низенька, це буде просто катастрофічно для нас. Даємо право свободи слова, точніше трошки громадянам Російської Федерації. Ну а також зробили ми акцент на підняття кваліфікації взагалі всього освітнього такого закладу. Ну що ж, можу сказати, геополітичне положення в нас в Російській Федерації станом на 2016 рік це таке. Погані відносини з Україною і взагалі цілому з Європою. Плюс до того, є, ну, багато різних конфліктів, в які ми можемо тепер втручатися без жодного такого там засудження з боку міжнародної спільноти. Ну, звісно ж, не враховуючи ну, втручання в конфлікт в Донбасі. А трошки підіймемо Україні, хоч трошки, знаєте, так, ну, допомогу. А на що я хочу це зробити? Ну, це я би, так би мовити, знаєте, хотів би, щоб міжнародна спільнота побачила, що Російська імперія, Російська Федерація йде на діалог із Заходом, щоб зняти з них там санкції. Я дивився тут, накладені на Російську Федерацію санкції нема. Ну, мені навіть це і дивно, проте, ну, як уже воно є. Будемо і надалі бомбити різні фракції, які тепер перебувають в Сирії. Ну, а загалом наша ціль, я доки буду грати до того моменту, поки ми повністю не звільнимо Сирію. В Сирії буде важка війна, буде страшна війна, я вам ще раз кажу. Тож, якщо ви сидите, не маєте роботи, попрошу вас взяти попкорн або ще якийсь хавчик і просто сидіти і наблюдати за нашою такою кампанією, військовою кампанією в Сирії. Тому що вона буде справді довга, нам треба буде вибити не лише ісламську країну, але й такі фракції, як курди, і взагалі різні тут фракції, я навіть яких я навіть не знаю. Це із одного боку дуже цікаво, адже я взагалі помріяв іще, коли почув, що вийде геополітичний симулятор 4. Я взагалі справді думав ще тоді, що я буду грати за російську
на Федерацію, де спробуємо ми знищити ісламську країну від імен Російської Федерації. Плюс до того, я не знаю, як будуть розвиватися і надалі події в нашому політичному симулятору. Тепер спробуємо поговорити з нашим українським президентом. Він сердито до нас, ну, звісно ж, відноситься, так як Крим тепер перебуває у складі Росії. Що ж можу сказати? Продамо їм трошки ресурсів. Ну, таким чином, я ще раз підкреслюю, ми будемо іти на діалог із Заходом, тому що я б хотів, щоб вони, міжнародний такий банк, Всесвітній банк, зміг списати там хоча б частину боргу, яка є в Росії. Ну, продамо їм трошки, я навіть і не знаю, що це за ресурси, тому що трошки знаю, от бачите, нікель, от спробую я його хоча б один такий ресурс продати Україні. Звісно ж, мета моя буде не лише воювати, це буде мета й піднімати економіку взагалі в цілому Російську Федерацію, ну і взагалі вибивати Росію з такого прохолодного напрямку в міжнародній спільноті, ну, до більш хорошого такого відношення, щоб були б західними країнами. Тому що протистояння і Третю світову війну, я б, чесно кажучи, навіть не хотів і в віртуальному світі, тому що ця війна буде дуже страшна. Ісламська країна має 90-тисячну армію, ми продовжуємо і надалі робити бомбардування по їхнім лагерям. Ці бомбардування досить такі ефективні, я б сказав, вони небагато беруть там чисельність або вбивають війська ісламської країни. Проте вони ефективні тим, що організація самої терористичної такої організації падає. А спробуємо з Китаєм налагодити якісь відносини, продамо їм газ або ще якісь ресурси, щоб хоча б підлатати економіку. На даному етапі, в даний момент, в нас є 75% підтримки рейтингу президента. Ми маємо, бачите, багато що тут і зробити. Я дуже хотів, я маю велику надію, що ми все ж таки зможемо перемогти в Сирії і приступити до другого сценарію, такий, який буде стосуватися самої України. Граючи за Російську Федерацію, я в Україні буду робити таку політику, яка тепер проводить сама ж Росія. Це дестабілізація самої України в цілому, ну і відродження там Донбаських республік. Тобто я буду підтримувати терористів, які є тепер на сході України, надавати їм фінансову допомогу, надавати їм зброї, там взагалі допомагати їм вибити українські війська з Донбасу. Хтось мене може за це засудити, а хтось ні. Я скажу це коротко, мій канал не є політичним, ми просто тут тупо граємо з насолодою різні стратегічні ігри, які дають нам змогу, якщо все особливо стосується політичних симуляторів, які дають нам змогу почувствувати, відчути точніше себе президентом, ну і так би мовити, почувствувати себе, знаєте, в шкурі, там, не знаю, російського президента або українського президента. От що моя головна мета? Я буду діяти в інтересах тієї країни, за яку я граю. От справді, ніякого там політичного оброблення, допустимо, якщо ми граємо за Російську Федерацію, я ще раз повторюся, я не буду там бомбити Донбас і відновлювати суверенітет України. Так як я сказав, за того, що закон у нас прийнятий був про свободу слова, ми списуємо 120 мільйонів рублів від Всесвітнього банку. Я думаю, це вони обов'язково спишуть, тому що ми вводимо більш демократичний такий курс Росії. І надалі продовжуємо бомбити в Сирії, ну, різні лагеря різних фракцій, тому що, звісно ж, пріоритетом номер один буде звільнення Сирії від цих терористичних угрупувань і нарешті ж наведення порядку в самій Сирії. Я сподіваюся, що протягом 16-го року віртуального світу ми зможемо все ж таки вибити сирійських повстанців, змогти їх перемогти, ну і загалом цілому вернути в Сирію нарешті шмир такий, як він повинен бути і наведений вже давним-давно. Так як нам інтенсивно допомагають різні країни, це і Туреччина, це і Сполучені Штати Америки, сама ж Сирія також непогано бореться. Це дуже добре, тому що є в нас деяка, знаєте, коаліція, яка допомагає. От бачите, тепер, як ви бачите, блін, я навіть повторюся, за що перепрошую, є, знаєте, ефективне протистояння, не таке, як в реальному світі. Тому що, подивіться, в політики в наш час, в 2016 рік, в реальному світі, дивляться на конфлікт в Сирії не як, там, ну не знаю,
що треба допомогти сирійському народові вернути її суверенітет і боротися проти всесвітньої такої терористичної загрози. Вони дивляться на те, що, знаєте, моя хата з краю, нічого не знаю, якщо і радую тому, що в сусіда є або палає там хата. Ось так дивляться навіть всі європейські політики, навіть Російська Федерація і тим паче Сполучені Штати Америки. Заключаємо з Китаєм контракт, який буде дуже важливий для нас, тому що ми продамо їм досить нехило таких ресурсів. Це буде, напевно, і паливо, це буде, от бачите, спробую паливо продати, ну і, звісно ж, газ. Я не знаю, як він попливає на взагалі економіку Російської Федерації. Тож тепер в цьому випуску я не буду робити акцент більш-менш такий, знаєте, на популярність нашого президента, хоча вона і так на даний момент непогана. Ну і, звісно ж, не буду робити акцент поки що на економіці. Тому що ми присвятили свій випуск суто війні, і в наступному випуску, якщо вам це, звісно ж, сподобається, якщо це відео, якщо ви додивилися до цієї хвилини, я щось протупив, чесно кажучи, якщо це відео набере 30 лайків, я обов'язково буду продовжувати грати за Російську Федерацію. Ви, звісно ж, можете мені робити там в коментах під цим відео пропозиції, або навіть ділитися зі мною своїми враженнями. Це я, звісно ж, буду приймати до уваги, так як багато з наших підписників вже казали, що в нас і так багато контенту за Україну, що я й сам помітив, якщо чесно кажучи. Тому, граючи за Росію, я справді хотів би так би мовити, зробити різноманітнішим наш канал. В наступних проєктах я також буду вже робити акценти на різні країни. Звісно ж, проходити будемо і за саму Україну в тих проєктах, які ми розпочали проходити на нашому каналі. Це і Вікторія 2, це і Європа Універсалі 4, ну і взагалі різні проєкти, які ми тепер граємо. Ну що ж, наша війна йде ефективно. Всесвітній банк списав частину нашого боргу, рейтинг президента становить 74%. Я б сказав, справи Російської Федерації тут непогані. До речі, ми і продовжуємо і надалі бомбити різні терористичні такі угрупування, лагеря. Що і в майбутньому, знаєте, от подивіться, знижуємо їхню організацію і знижуємо взагалі їхню чисельність. Ми змогли перемогти вже в першому місці, де його і захопили. От поступово будемо проводити свою антитерористичну операцію, допомагати Сирії воювати в ці нелегкі часи, ну і звільнювати саму сирійську землю. Так як у нас є всі наявності для того ресурси, я знаю, що я йду досить на великий ризик, тому що багато російських солдат тут помре. Це так, це війна, це, чесно кажучи, я навіть що помітив, що граючи в геополітичний симулятор 4, тут більш-менш динамічніше розвиваються війни. Мені сподобалося те, що було введено такий новий такий нюанс, як закінчення боєприпасів, тобто боєприпаси у нас є не в обмаль, їх треба буде закупляти, виробляти свої рідні країни, за що це справді класно. То придає, якщо чесно кажучи, реалістичності гри. А самі бойові дії проводяться більш жорсткіше, особливо якщо це стосується боїв в місті. А чому я так кажу? Тому, шановні мої, що більше вже, знаєте, проводиться так, ну, масштабніше. Не сказав би, що я масштабніше, просто жертви йдуть, якомога, знаєте, так масштабніше. Тобто, якщо ми із 10 тисячами піхоти штурмуємо 10 танків, то це, чесно кажучи, забере 2-3 тисячі нашої піхоти, що і передає, знаєте, грі такої більш-менш, ну, чесно, динамічності, і, ну, змушує мене планувати свої навіть атаки, так як тут впливає навіть те, якщо у нас багато солдат помирає в війні, рейтинг нашого президента падає, за що це можу також дати плюсик, тому що це справді класно, це повинно, це змушує, стимулює, знаєте, робити більш-менш уважніше, проводити свої військові такі операції. Ми захопили дві міста, допомогли сирійцям звільнити ці міста. Один регіончик тепер є під контролем самої Сирії, Башара Асада. Тепер ми будемо і надалі бомбити всі ті регіони, всі ті лагеря, які, ну, що ми будемо, що ми робимо спочатку. Тож картина, загальна картина на початку нашої кампанії непогана. Цей випуск, думаю, буде дуже довгий, тому що, чесно кажучи, звільнити всю Сирію, яка захоплена, майже 60% захоплена повстанцями, тобто 60% території, сирійської території, є під контролем не урядових військ, а під контролем різних фракцій, тому числі і Ісламської країни.
Ефективність нашого проходження більш-менш нормальна. Я лише боюся, знаєте, на те, що щоб економіка стрімко не падала, ну і звісно, щоб рейтинг президента був на більш-менш таких нормальних рамках. Так як якщо рейтинг президента буде маленький, це буде свідчити про те, що нас скоро вижене свій власний народ. Ми змогли скоротити чисельність ісламської країни з 90 тисяч до майже 60-тисячної армії, тобто вже 15 тисяч ісламських терористів, ми змогли вже знищити або там взяти в полон. Це справді хороший результат, також багато померло і наших військ, тепер будемо штурмувати і надалі дві містечка і звільнювати поступово так один новий регіон. Як я казав в першому моєму відео, присвячене геополітичному симулятору 4, мені справді не подобається те, що карти досить одноманітні, що й придає такої нудноти, якщо чесно кажучи, в проходженні нашого геополітичного симулятору. Це свідчить про те, що просто-напросто не стає цікаво битися в містах. Хоча сама задумка, як боротьба в місті, це справді просто величезний такий плюс і з мого боку. От справді я це дуже добре оцінюю і дуже добре сприймаю. Ну що ж, і надалі бомбимо все, поки непогано знищили, знову ж таки, майже 3000 армію повстанців. Це справді круто, я б хотів і надалі, подивитися, у них вже лише 50-тисячна армія. Якщо так у нас буде справи йти і надалі, це буде для нас просто супер, просто геніально, так як війна буде завершуватися якомога швидше. Я навіть і не знаю, чесно, наскільки це відпуск розтягнеться, адже подивіться, ми лише звільнили один регіончик, плануємо звільнити другий регіончик. Плюс до того, у нас є ще 50-тисячна армія терористів і різних фракцій, які налічуються також 50-тисячна армія. Тобто загальна кількість наших ворогів становить більше 100-тисячної армії. Я задіяв в сирійській операції 2000 танків. Це майже, 2000 танків я задіяв. Поки що наземних сухопутних військ Російської Федерації я не задіяв, тому що я б не хотів, знаєте, щоб помирали російські солдати тут, що буде підбивати взагалі національний дух нації, ну і в цілому рейтинг президента буде падати. Проте, як я помітив, без піхоти тут нам не обійтися, особливо в таких боях за різні міста, тому що роль піхоти взагалі дуже величезна. Чесно кажучи, вона просто величезна, якщо ми боремося за місто. Тож, на найближчому майбутньому я спробую все ж таки і надалі заручатися вже підтримкою піхоти нашої. От бачите, захопили місто Алеппо, ісламська країна, треба буде зараз звертати свою увагу в те містечко, щоб його звільнити. Наша подавляюча могутність досить така величезна, зрівняно з самою сирійською армією і з їхніми такими терористичними угрупуваннями. Тож можу сказати з ефективності, що найбільший успіх в боротьбі проти ісламської країни, звісно ж, ми зробили. Тому що ми найбільше, знаєте, так пожертвували для того, щоб вирішити конфлікт в Сирії. Бачите, на превеликий жаль, навіть якщо я буду бомбити тут містечка, це буде впливати на зниження нашого рейтингу президента. Тож я не можу навіть зробити таке знищення повних таких будівель, які тепер є в місті. Як я і казав, без наземної підтримки нам тут не обійтися, на превеликий жаль, тож прийдеться заручитися невеличким таким експедиційним корпусом російських військ, які будуть змушені прямувати в саму в Сирію, де будемо проводити зачищення міста від терористичних угрупувань. Політика, звісно ж, добре, шановні мої. Я дуже люблю і захоплююся політикою. Багато книжок я прочитав, присвячених політиці. От бачите, за те, що ми знищили банк, рейтинг президента впав на мінус 1,3%. Тож це досить ризиковано буде знищувати взагалі всі ті будівлі, які є в місті. Як я казав, політика це справді добре, але політика добра до тієї пори, коли вона хоча б більш-менш, знаєте, така, чесно, своє враження, так, свою думку скажу, якщо вона хоча б трошки ефективна, а якщо, звісно ж, різні політичні течії, різні політики, які нам говорять і впарюють усяку хрінь, коли жити дуже важко, а вони нам кажуть, що все добре, все чудово, це, звісно, що називається не політика. Це називається те, що вони нас обдурюють і обдурюють досить так, не хочу просто тут матом поливати.
Ну, добре, про політику не будемо. Всі ми знаємо, яка є тепер політика в світі. Її навіть забагато, я так думаю. Якщо чесно кажучи, її просто-напросто дуже забагато для для людей, особливо для молоді. Тому що як я бачу із свого власного досвіду, що багато молоді або цікавляться політикою, або її просто ненавидять із-за того, що постійно настільки є така напруга, не лише, знаєте, те, що показують по телевізору, взагалі є напруга між в світі, от настільки є зростаюча така напруга, що так одна, не дай Бог, одна іскорка, яка може, чесно кажучи, запалити це багаття, яке б спричинить про взагалі третю світову війну. Ніхто не хоче війни, хай Бог милує від війни взагалі, тому що, блін, і так важко житися, якщо буде як третя світова війна, не дай Бог, це буде просто срака, це справді буде срака, тому що помруть там просто величезні мільйони людей, а і так війна не закінчиться нічим, тому що новий порядок може так і не встановитися, як було це після Першої світової війни, і толку з цього буде ніякого. А в Сирії насправді ідуть непогано так справи. Ми направляємо своє військо в Алепо. Тут спробуємо звільнити це стратегічне таке містечко, яке фактично відкриває нам шлях на всю центральну та східну Сирію. Звісно ж, будемо його звільнювати поступово. Плюс до того, наша армія вже на шляху, вже йде прямує сюди. Ну, що ж можу сказати, якщо ми звільнимо ці три міста, за які йдуть тепер кровопролитні такі бої, це буде свідчити про те, що фактично конфлікт в Сирії буде завершуватися поступово, тому що ми справді зробили величезну таку сферу, величезну операцію, змогли захопити, звільнити всю Західну Сирію, тобто навели порядок, привели уряд знову ж на ці підконтрольні міста. От бачите, в сирійських повстанців, це ісламську країну, лише 35-тисячна армія. Коли ми розпочинали нашу операцію, вона становила майже 100-тисячна армія. Ми змогли, і наші союзники змогли знищити фактично 65-тисячну армію ісламської країни. Це справді круто, це справді величезна така чисельність терористів, які тепер перебувають в Сирії. Тож, якщо і надалі будуть добре йти справи, ми зможемо повністю скоренити таку терористичну групу, як ісламську країну. Важко, чесно, буде, це буде й довго, хоча я б не сказав, що справи йдуть погано, просто вони будуть йти довго, так як доводиться постійно бачити одну ту саму карту, доводиться, знаєте, там коментувати, чесно кажучи, одні ті ж самі речі. Я все розумію, іноді буває нудно, коли особливо граєш такі гри, коли просто тупо, знаєте, переходиш і клацаєш карту, і нічого такого суттєвого не відбувається, а просто тупо там, вроді б, там база знищена, там ще щось знищено, а цікавості ніякої. Тож, за що я перепрошую, якби можна було б, чесно кажучи, якомога швидше захопити всі, звільнити, точніше, всі сирійські міста, я б, звісно ж, це зробив. Ну так як їх треба ще захоплювати з розумом, тому що я б не хотів залишити тут 100-тисячну або 200-тисячну армію російського населення, російських солдатів, я б хотів навіть, так би мовити, знаєте, трошки з стратегічної точки зору підійти до сирійського конфлікту, то треба вже продумувати свій план і робити свою тактику та стратегію взагалі про на звільнення Сирії. Я багато думав, як звільнювати Сирію буде найефективніше. Тому я вирішив, знаєте, що найефективніше це буде, звісно ж, послати війська, танкові війська, які будуть захищати сирійську землю, тобто знищувати лагеря терористичні, а потім уже саму піхоту, яка буде зачищати самі міста. А робимо тепер акценти на нашу культуру, так як нашому президентові треба підняти рейтинг. Ми тепер лише становимо 67%. Це досить, знаєте, мене вже бентежить, так як він падає вниз. Спробуємо договоритися з якимось діячем, таким суспільним діячем, громадським діячем. Це може бути історик, його ми вибираємо. Де діб'ємося, попросимо його, щоб він про нас добре відгукнувся в засобах масової інформації. Збільшуємо агентів, які є в нас на території України, і на території самої Сирії.
А в Сирії ми будемо боротися проти повстанців. Наші агенти будуть робити акцент саме на знищення терористичних угруплань, ну а в Україні на підтримку самих терористів. Що сказати про терористичних угруплань в самої Російської Федерації, то звісно ж ми будемо з ними боротися і скоріняти взагалі ці ячейки. Стосовно Турції і Росії, ну поки що нас із Турцією такі напружені відносини до війни нічого не доводить поки що, тому що ми війська пустили через Босфорний канал, ми їх пустили в обхід турецької землі. Спробуємо, я не знаю, як я буду проводити наступні свої випуски, присвячені Російській Федерації. Це, звісно ж, буде залежати від вас, тому що якщо вам це сподобається, якщо ця ініціатива вам сподобається, то прошу. Я буду робити навіть ті ідеї, які ви мені будете пропонувати. Якщо дехто з підписників скаже, що добре було б захопити там Турцію або повернути навіть Крим Україні, звісно ж, якщо це буде громаді цікаво, я це буду робити. Тому що я, звісно ж, і буду робити в інтересах Російської Федерації, але звісно, ми будемо робити так, аби було хоча б трошки цікаво і не було, знаєте, такого одномагнітного клацання на карті. Тож обов'язково підписуйтеся, пишіть свої враження, свої пропозиції в описі під відео. Не забувайте лайкати і також підписуватися на наш канал. Це дуже приємно, коли ви коментуєте наше відео. Це дуже приємно, коли відео набирає справді багато лайків. Це так безумно мотивує, що мені, чесно кажучи, інколи, коли я бачу, що вам справді сподобався проєкт, випуск, то я навіть на сьомому небі від щастя, що змушує мене пілити нові відео, є натхнення, яке дає нові ідеї, цікаві, до речі, такі ідеї, які я втілюю потім в відео. Ну що ж, бомбимо потихеньку, звільнюємо сирійські землі, тепер будемо воювати з курдами. Ну що ж, цей регіон нам треба, звісно ж, і звільнити. Спробуємо, у нас є 1600 танкових військ, які будуть боротися проти цієї фракції, як сирійські курди. От так навіть. Так. Рейтинг президента зріс, він становить 83%, на 5,5% ми підтягнули свій рейтинг президента, але все може в одну хвилину просто-напросто перечеркнутися, так як ми тепер вводимо війська, вже наземні війська на території Сирії, де вони вже майже приєдналися тут до кампанії, які вже проводять, яку ми вже досить давно проводимо. Звісно ж, і надалі, от бачите, хотів би я зробити акцент на ці два містечка, які їх треба звільнити, і третє містечко це чуть-чуть трошки на сході. Якщо ми це зможемо звільнити, то зможемо навіть звільнити ще один регіон та значно послабити взагалі організацію сирійських повстанців. Їхня армія вже становить лише 20 тисяч, це справді круто, ще на 5 тисяч, точніше на 7-8 тисяч ми змогли знищити терористів, бачите, так, їхня армія навіть становить 19 тисяч. Тож, справді, круто. Якщо і надалі будуть так іти справи, я можу сказати, що ми просто-напросто проробили просто нереально велику роботу. А це дійсності круто. Бомбьошка і бомбардування різних їхніх лагерів ми і надалі продовжуємо. Бити громадські такі. От іще один нюанс, який мені сподобається. Так як в політичному симуляторі 3, якщо ми робимо бомбардування цивільних таких міст, промислових або непромислових міст, взагалі в цілому міста, якщо ми робимо бомбардування містечок, то це нічого, знаєте, рейтинг президента не падав. Але лише тоді, коли ми бомбардували самих переселенців, біженців, то він лише тоді падав. В політичному симуляторі 4, навіть якщо ми бомбимо міста, це значно послаблює рейтинг президента, так як ми вже фактично бомбимо мирне населення там тієї країни, з якою воюємо. Тож, от бачите, ви самі помітили, я ні разу, жодного разу не зміг бомбардувати міста, сирійські міста під контролем, які перебувають в повстанців. Тому що це справді, чесно кажучи, нехило так відбиває рейтинг президента своєї країни, яку ми тепер обрали. Так, поступово, потихеньку тепер будемо прямувати в курду, воювати з ними. От яке ж це місто, тут з ними повоюємо. Де частину війська відправимо сюди, а частина війська буде відправлюватися, напевно, на схід та звільнювати східні, більш центральні, центрально-східні регіони.
Бляха-муха, досить довго затягується наш випуск. Я вже навіть тепер глянув на часи, на годинник. Вже 30 хвилин ми граємо геополітичного симулятора. Я сподіваюся, вам ще цікаво. Ну, але справді просуваються набагато ефективніше. Ви тільки гляньте, ми воюємо іще проти одної фракції. Частина військ захоплює місто курдів, а частина військ прямує, бачите, до цього нового містечка, якого захопили нещодавно терористи. Ну що ж, досить непогано, навіть так сказав. За два місяці, за майже неповні два місяці, от бачите, січень, лютий, так, за два місяці ми змогли значно послабити взагалі ситуацію, яка тепер буває в Сирії. А це справді велике досягнення, навіть можу так сказати. Шкода, що так не відбуваються події в реальному світі, як ми тепер робимо в віртуальному. Ну, не відбувається це, звісно ж, тому що жодна країна не хоче, щоб їхні солдати помирали там за чужу країну. Тобто, проти ісламської країни, звісно ж, є коаліція, яка складає, в якій перебувають такі країни, як Турція, такі, як Ірак, Сирія, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і ряд французьких, ряд європейських країн. Проте суттєвої такої підтримки сирійському правительству вони не здійснюють. Вони так, як нас в Україні, надають транші, надають гроші, поради, там, реформи, які нам треба проводити, а щоб відправляти зброю, відправляти там своїх військ для підтримки там армії української, вони це, звісно ж, не здійснюють. Тому що, якщо говорити коротко і ясно, це їм не інтересно. Їм добре, коли там десь іздалеку йде війна, коли в них все добре, але там щось іздалеку, але вони не вчать історію. От чому історія нас учить? Вона учить тому, що перш за все, що їй, що вона повторює, що перш за все вона повторюється. От справді, Перша світова війна розпочалася так, як, чесно кажучи, розпочалася і Друга світова війна. Тому що в 37-38 році, коли 1938 році, коли Гітлер захопив там Австрію, зробив аншлюз Австрії, а також із Чехами приєднав Судетську область, європейські країни просто-напросто не дали такий відпір Гітлеру. Вони годували там договорами свій народ, що там коли Чемберлен, ну, британський прем'єр-міністр в 38-му році, так, в 38-му році, коли приїхав в Британію, та сказав, що він підписав мир із Гітлером, тобто війни більше не буде. Проте не так сталося, як гадалося. Я ще раз кажу, що історії свойственно повторятися, так як тепер перебувають і відбуваються в події Європі. Хто б бачив, хто б подумав, що за від час Другої світової війни знову ж в Європі буде палати війна, хоча це і локальна війна, але все ж таки війна, якби хто би що не казав, це справді війна, там помирають люди, і хто знає, чим це все закінчиться. Вже два роки це триває, і за два роки не здійснено жодного такого кроку, щоб вирішити цей конфлікт, який тепер є в нас в Україні на Донбасі. А мені шкода тих людей, які перебувають тепер на Донбасі, справді, чесно кажучи, я не знаю, що вони думають про нас, про українців. Їх особисто я вважаю українцями, їм співчуваю, в мене навіть там є і родичі, які проживають під контролем терористичних угрупувань. Проте я лише надіюся, що дасть Бог все налагодиться, що дасть Бог все стане на свої місця і ми знову ж таки заживемо, хоч вони, хоч ми заживемо нормальним життям без війни. Тому що це значно, ця війна, яка тепер триває в Україні, вона виснажила взагалі націю в цілому. Багато життів вже було віддано, багато вже й людей цвіту, молодого цвіту, українських хлопців, молодиків, таких 20-річних і взагалі навіть 30-річних хлопців вже померло. Це справді прикро. Тому що я розумію, коли б там помирали люди і є якісь просування в вирішенні конфлікту. А коли цей конфлікт заморожується, фактично свідомо так реально заморожується, це прикро. Це настільки прикро, що неможливо описати. Жодна з сторін, ні європейські країни, ні Російська Федерація, навіть і наше правительство в Києві, які тепер перебувають, а не заінтересовані в вирішенні цього конфлікту. А це такі реалії, друзі. Ну, не будемо про погане. Наразі ми знищили багато вже терористів, змогли курдів.
із 30-тисячної армії ми скоротили її до майже 13-тисячної армії. Ісламська країна має 15,5 тисяч військ, ми здобиваємо їхні війська, тепер і продовжуємо надалі знищувати їхні терористичні такі бази. Ну що ж, рейтинг президента значно упав, ну так як я вам казав, ми втратили непогано військ наших, які вже померли в різних містах. Ну але поки що ми тримаємося так в середньому значенні. Якщо ми виграємо війну в Сирії, то в майбутньому, наступному випуску я буду робити все для того, щоб налагодити економіку Російської Федерації, ну і для того, щоб рейтинг президента був більш-менш високий, щоб він становив за 60%. Стосовно геополітики, яку я буду проводити за Російську Федерацію, звісно ж, як я вам і казав на початку випадку, це буде стосуватися взагалі всіх національних пріоритетів самої Росії. От тепер ми спілкуємося з терористичними угрупуваннями на сході України, даємо їм нехило грошенят. Я взагалі не жалію їм давати грошенят, плюс до того зброї, ну і підтримки взагалі в цілому. Ось таку допомогу ми будемо здійснювати терористам, які тепер перебувають в нас Україні. А ну цей гра, чесно кажучи, ну я кажу, мій канал не є політичним, тому я чесно попрошу вас, щоб ви утрималися від політики, так як політичного страча я просто-напросто не хочу, щоб нас відбувався на каналі. Ми граємо ігри, ми насолоджуємося ними, проходимо їх. Тож хай це буде так. А хай буде мінімальна політика, навіть якщо гра справді політична. 46 тисяч, майже 46 тисячна армія терористів в Україні прибуває. Вже українським військам вдалося знищити досить там 20 тисяч, 20-тисячну армію. Це справді досить антитерористична операція просувається. Ну але добре, так, здійснюємо напад ще на одне містечко, подивіться, потихеньку, але ми все ж таки добиваємося того, щоб в Сирії нарешті ж настав мир. Це справді круто, це справді супер, місто за містом ми звільнюємо поступово. От дивіться, іще один регіончик, іще зовсім трошки, і один регіон звільниться від там терористичного нашестя такого. Це справді круто. Двигаємо свої всі війська в інші провінції і надалі будемо добиватися того, щоб знищити взагалі таку групу, ну і добитися миру в Сирії. Війна довго дуже затяжна війна, така навіть якщо рахуючи російський потенціал, який в нас є в наявності в віртуальному світі, ми навіть не можемо швиденько просунутися в цьому питанні. Проте зміни кардинальні, я б навіть так сказав, не дивлячись на те, що наша коаліція країни, союзник або там партнери в цьому питанні, в ісламському питанні, вони вже майже роблять свою таку бездіяльність. От тільки Сирія, урядові війська хоча б якось тримають супротив, час від часу там наносить удари Турція, ну і рідко наносить удари свої повітряні удари самі Сполучені Штати Америки. І ще одне місто, як Рака, ми змогли захопити. Це велика перемога для нас, для Російської Федерації. Тепер, що будемо робити далі? Є в нас бої, відбуваються за дві містечка, їх і спробуємо звільнити. Боремося ми всередині Російської Федерації з терористичними угрупуваннями, це справді дуже добре. Будемо і надалі це робити, так як це піднімає значно рейтинг президента, ну і дає нам більш-менш такої стабільності в самій, ну, самій державі. Бомбардування різних лагерів іде просто на славу, не дивлячись на те, що ми знищуємо значно їхні терористичні такі лагеря, все ж таки дуже важко вибити взагалі їх з сирійської землі. Тож бої за міста йдуть запеклі, тут багато помирає людей, бачите, навіть ці незаконні угрупування не дають нам змоги, ну, боротися проти них ефективно, вони борються досить, можу навіть сказати, так, запекло, що придає ігрі більш такої хардкорності або ще щось, тому що дуже важко навести порядок навіть в Сирії. Якби це було якомога ближче там до кордонів Росії, це було б набагато легше, тому що ми змогли б задіяти більше авіації, більше техніки, більше, звісно ж, людських ресурсів, що б, звісно ж, спричинило якомога швидше таке повернення миру на тих територіях. Ну, але досить непогано тепер нас відбувається. Битва за місто, як Дейр ес-Зор, майже завершується. Ми змогли звільнити ще одне містечко, важливий такий стратегічний пункт.
І боремося досить непогано з самим ісламським, такою ісламською країною. Залишилося боротися, от бачите, потихеньку, ну ми майже звільнили взагалі сирійські землі, у них Ренасом, подивіться, майже 7-тисячна армія залишилася в ісламської країни, тож пересікли ми їх дуже стрімко, ми їх справді багато так змогли досягти в цьому питанні, ви подивіться, лише тільки, але доведеться ще воювати і надалі, так як війна не завершується, важлива битва відбувається майже на кордоні з Туреччиною, там, де якомога більше сконцентровано війська сирійських повстанців. Тут важлива битва, я сподіваюся, ми зможемо хоча б її виграти, хоча б утримати ці позиції, адже в цих військах, в цьому місті, як Кобані, знаходиться 4-тисячна армія терористичних угрупувань. Наша армія не є досить така, ну, переважна, ну, не є у нас переваги значної в цьому містечку, тож якось будемо імпровізувати взагалі тут. Ну, блін, от ні хрена собі, скільки в них військ там у тому адміністративній будівлі, це, напевно, музей або ще щось. Тоді треба нам, звісно ж, боротися з цим. От гляньте, 5-тисячна армія, у нас майже нема піхоти, тож, ляха-муха, вони ж ще й захопили місто, не відбили. Відправляємося знову ж в місто, будемо його старатися звільнити, ну а бомбардувати і надалі будемо проводити бомбардування на різних місць. 46% рейтинг президента, він значно впав. Я б не сказав, що це впливає те, що ми навіть такі величезні людські втрати змогли, ну, здобули, не здобули, а точніше втратили багато людей. Проте, ну, рейтинг стрімко так у нас впав. Сьогодні ми не будемо на нього звертати увагу, думаю, в наступному випуску ми зробимо на нього акцент. Залишилося два регіони, які треба звільнити, от бачите, на сході, самій сході цієї країни. Тепер, якщо перемагає, ну тут у них 80, а блін, у них танкові дивізії, ні хрена собі, бляха-муха. От в цьому, ну, бляха-муха, от подивіться, в них 89 танків, це справді величезна така сума, але якщо ми зможемо перемогти тут, це значно вдарить по ісламській країні, адже всі наземні техніки ми майже знищимо від них, ну, а також переможемо їх якомога швидше. Бій іде більш-менш так успішно для нас, давайте нанесемо їм останній удар, і думаю, ця битва буде завершена так, як ми зможемо знову ж таки повернути це місто до урядових військ. Що ж, перемогли ми, на щастя, це справді добре, тепер ця піхотна армія, яка тепер у нас є в цьому містечку, відправиться на південь або на північ країни, тут підтримаємо армію, яка тепер уже воює в цьому важливому стратегічному містечку на кордоні з Турцією, де, якщо ми її захопимо, це дуже вдарить по самих ісламських терористах. Ну, а тут ми взагалі легко виграємо битву, так як залишилося лише взяти всі будівлі, адміністративні будівлі, які є тепер в місті, ну і вибити з них таку маленьку численість терористичних військ. Загалом йде все добре, от подивіться, проте рейтинг президента падає, ми майже взяли це містечко, як Ал-Букамал. Якщо і надалі так у нас буде добре йти справи, хоча вони у нас і так справді йдуть добре, ми зможемо через там пару місяців, навіть через цей місяць ігровий квітень, нарешті ж добити терористичні угрупування і принести мир в Сирії. Дуже, блін, вже мені навіть набридло, чесно кажучи, стільки грати, тому що, подивіться, 6600 залишилося в них військ, битва за Кубань, або якось навіть і забув, є одна з пріоритетних, треба звільнювати цей регіон, в якому є одно їхнє місто. Армія наша суттєво не знизилася, я навіть не знаю, скільки втратили ми в цій війні. І надалі будемо робити бомбардування, як і все. От бачите, з курдами ми змогли значно також просунутися. З 30-тисячної армії у них залишилася майже 10-тисячна армія. Ну, думаю, з цими військами навіть урядові війська самого Башара Асада зможуть впоратися.
Так. От два регіони закінчилися, залишилися, точніше, щоб повністю завершити цю війну. Величезна робота вже була продіяна нами, військами Російської Федерації. Це справді круто. Я навіть і не думав, що ми зможемо перемогти ісламську країну та принести мир в Сирію. Ну але так, ми це справді змогли. Тепер, от бачите, є час від часу відбуваються бомбардування з боку Сполучених Штатів Америки, але я б навіть сказав, що було б ще крутіше, якщо б коаліція, наші партнери змогли іще більше ефективніше робити свій акцент в Сирії. Ну і робити бомбардування таких їхніх лагерів, які важливі, чесно. За допомогою тих лагерів вони можуть діставати там зброю від інших угрупувань, а також покращувати, ну не знаю, там свою організацію або навіть виробляти ще щось, якісь свої зброю. Тож треба це знищувати обов'язково, їхні лагеря, бо вони дуже важливі для нас, так як не як хоча б маленько, так потихеньку знищують армію. Ну, будинок культури доведеться взяти штурмом. Я б не сказав, що це буде легке завдання, так як подивіться, в них є величезна армія, яка сконцентрована там. Мені все ж таки прийдеться знищити цю споруду вщент. Ну, лише так, лише справді так, адже я б не хотів мати з ними проблеми і там втрачати своїх військ. Не так як ми воюємо у Сирії, мені нема чим непокоїтися, що це на нашій землі ми будемо втрачати такі великі споруди. Що ми добре, що знищили її, рейтинг наш суттєво не впав, і це добре. Тепер спробуємо зачистити, оглянути, чи хтось там є. Якщо нема, будемо рухатися і надалі. От супер, дуже добре. А залишилося ще одне місто, містечко таке, як поліцейський, ну такий участок тепер. Ну і банк. Ох, ніхрена собі, блін, вилазли, блін, як таракани. Так, битва важлива, ну але якщо ми зможемо її перемогти, це значно знизить взагалі потенціал Сирії, цих повстанців. Ну, як вже, блін, вже надіюся, вже нарешті ж зможемо його довершити, цей проєкт, адже бляха-муха, скільки вже от гляну я на часи вже, блін, майже 47 хвилин ми вже, блін, і повторяю частенько, що вибачаюсь, вже, чесно кажучи, язик болить все коментувати, ну, але добре, ну, але як воно є, так, є. Ну ще маленько, ще трошки, давай добивайте цих військ, залишилося 10 тих сраних 10 повстанців, які ми не можемо добити. І прочищаємо всі. О, все, супер, справді дуже круто, дуже добре, змогли ми захопити цей важливий регіон на кордоні з Туреччиною. Тепер, що ж нам залишається, це остаточно добити два регіони, вже відбувається бій за один із важливих стратегічних регіонів на сході чи на півдні країни. Дуже добре, я дуже задоволений. Подивіться, квітень місяць підходить до кінця. За 4 місяці ми змогли там звільнити із приблизно десь 40% сирійської землі. Тобто цього не вдавалося нікому, ні Сполученим Штатам Америки, ні Туреччині, ні самій сирійській армії. Ми змогли справді проробити просто нереально величезну роботу. Сирійські повстанці згодом вже можуть бути добиті, вони вже, думаю, капітулюють. От подивіться, ми навіть Сирія розірвала з нами дипломатичні відносини. А чому так? От справді, чому вони розірвали з нами дипломатичні відносини? А ще одно місто залишилося в Сирії. От гляньте, вони ще навіть з нами будуть воювати. А якого біса це все трапилося? Так як ви ж можете з нами воювати, якщо ми вам допомогли звільнити вашу країну, ви тепер оголошуєте війну нам, країні, яка допомогла вам принести мир. А ну щось пішло, напевно, не так. Десь я, напевно, вдарив по війська сирійської армії, або ще якийсь здійснив акт провокації, щось причинило погіршення таких відносин. Ну, як би там не було, все. Ну, напевно, так, шановні мої, ми перемогли сирійських повстанців. Якраз я глянув, вони підписали акт капітуляції. Це просто супер. Відправляємо свою армію в Україну, в Крим, де повністю виводимо свої війська з Сирії.
Наша місія, наша кампанія підходить до кінця нарешті. Я дуже задоволений, що ми змогли провести таку успішну кампанію. Сподіваюся, вона вам також сподобалася, хоча вона була довга, я відверто кажучи, навіть сам знаю, що це було і нудно містами, ну але хоча б трошки відізналися там про нашу кампанію, як ми її успішно провели, ну і взагалі, як проводити успішну кампанію проти ІГІЛ. Дуже дякую вам за перегляди, дуже дякую вам, що ви дивитеся є закарпатським геймером. Це велике для мене, ну, просто нереально круто, нереально це мотивує, я не раз це підкреслював. Тож, і надалі зуставайтеся з нами, ми будемо робити більш якісний контент. Справді, ми стараємося для вас, робимо все, щоб вам було цікаво. Думаю, ви це, звісно ж, заціните. Тепер спробуємо заключити мир із Сирією, з Башаром Асадом, де, думаю, ми зможемо заключити. Ну, ще спробуємо зараз заключити з ними мир, але тепер зробимо акцент на самих повстанців та угрупувань в нас. Ось така політика в Україні. Подивіться, 31 тисячна армія там Донбас, ну, терористів, які є на Донбасі, суттєво зміни не просунулося. Я думав, що українцям вдасться все ж таки звільнити Донбас, але це вони все ж таки не змогли зробити. Всі війська тепер виходять із Сирії, це можу сказати, нарешті ж настав мир, нарешті ж ми змогли провести свою успішну кампанію. Російські війська покидають Сирію успішно. Ми принесли мир в Сирії, змогли знищити ІГІЛ. І на цьому я, напевно, завершу свій випуск. Він справді був довгий. Я дякую, що ви ще раз, дякую, що ви подивились, що ви є закарпатським геймером. Думаю, з вами будемо ми прощатися тепер. До побачення всім. Ну і хай вам щастить.